За медалями до Баку на Олімпійському стадіоні проводжали українських спортсменів на перші європейські ігри. Змагання стартують за 3 тижні. Україну представляють 243 атлети. Провела їх Ірина Виноградова. Так розпочинаються офіційні проводи української збірної на перші європейські ігри. Змагатимуться у 19 видах спорту. Кожен учасник сподівається на медаль. Для участі в європейських іграх відбираються найсильніші спортсмени. Тобто це 30-ка в європейському рейтингі. Тому я думаю, що поїдуть найдостойні і виступати будуть на найдостойному рівні. Хороша репетиція перед Олімпіадою. Перевірити свої сили можемо. Все супер. На який результат сподіваєтесь? На медаль. Я хотів би надіятися, ну, будемо старатися. Тяжело, але ну, можна. Усі, хто прийшов проводжати українську збірну, знайомляться з культурою Азербайджану. У спеціальному наметі всі охочі могли сфотографуватись з азербайджанцями у національних костюмах та зіграти у нарди. Закони наших посетителей з традицією, з культурою, з інформативним матеріалом на країні. Ажіотаж великий, нас це радує, що великий інтерес до Азербайджану. Наверное, это обуславливается тем, что у нас исторически зародились такие очень крепкие связи между украинцами и азербайджаном. Далі презентація парадної форми українських спортсменів. Вона у патріотичних синьо-жовтих кольорах з вишивкою «Петриківський розпис». Усе в офіційно неформальному стилі. Смарт-кежуал, каже розробник-дизайнер Андре Тан. Загалом пошиють 600 комплектів, винятково з української сировини. Ушло, сейчас скажу, около 5 кілометрів ткані тільки на жакети мужські. Ну, а якщо сложити всі, непосредственно все количество ткани, то, извините, но больше 10 километров ушло только на создание этой прекрасной формы. Ну а количество миллионов километров ниток, это просто я, потому что, чтобы вышить каждое изделие, уходит порядка 120 метров. На завершення проводів олімпійці передають український стяг учасникам перших європейських ігор і співають гімн, який, сподіваються, не раз прозвучить у Баку. Чи гімнастика, чи фехтування, чи важка атлетика, чи якийсь інший вид спорту. В цілому у нас гідні спортсмени, тому хотілося б, щоб завжди на іграх в Баку, на їх боці була вдача. Як, можливо, більше разів ми бачили прапор нашої держави, грав гімн України, і ми пишали всіх перемогами. Уже 12 червня в Баку українська збірна розпочне змагання. Триватимуть ігри 2 тижні. Їх можна буде побачити в ефірі Першого. Ірина Виноградова, Сергій Тищенко. Новини на Першому.